повертаємося з другою мапою до вас. У нас все ще грають Соніки, все ще грають Фнатіки, а для вас коментують Гостік і Скевіч. Як ви вже побачили, першу мапу все ж таки, ну, Квінці Крю не додушили. Не змогли вони закінчити, не змогли вони перемогти. Але все одно будемо сподіватися, що зараз на другій мапі вони покажуть гру не в одну хвіртку, не в їх хвіртку, а буде досить непогана серія взагалом. Андрій, є питання. Так. Як тобі ось ця ідея Fnatic відкриватися через пака, скоріш за все, третьої позиції і Тускара? Да, суть в тому, що це не скоріш за все пак третьої позиції. Вони просто побачили, що хороша гра для Desprofit в мінду проти кунки, тому вирішили її поставити туди. Але це флекс-герой. Вони просто використовують активніше, ніж інші команди, котрі з паком тільки на мінду грають. Ну так раніше робили, до речі, з паком. І вони просто намагаються це абузити. Ну, я б не сказав, знаєш, що у попередній грі пак зробив якийсь імпакт, який би я такий подивився і сказав би, вау, оце він, звісно, круто зробив. Ну, там даблків вони на лінії зробили, прикольно, але в цілому імпакт від героя, ну, я не відчував якийсь дуже такий великий. Ну так, якщо чесно, то мені здається, якби взагалі не ті вбивства, котрі в них були на лінії, то я думаю, що там в пака взагалі була б дуже погана гра. Але, ти знаєш, я думаю, трішечки навпаки, то що все ж таки в лейті, коли вони грати почали, коли в пака вже з'явився якийсь блінк, там демеджу в нього було вже достатньо, то він досить непогано сідав на ворожих сапів, він і фат отримав, він і МСС отримав, тому взагалом ідея досить непогана. Але мені здається, що на третю позицію просто є герої, котрі набагато краще виконують ці функції. Тут ще Чен з'являється у Fnatic. Тут фішка в тому, що він виконав свою функцію на драфті, тобто він дозволив команді Fnatic взяти Desprofit, і в цілому це була ідея цього драфту. Можна, ну, наприклад, так оцінити цей драфт. Угу. Пака. Ну, тобто, тут ще можна сказати те, що я так розумію, ось вони беруть собі пака на ФП, відразу Соніки відповідають на все це діло кункою, тобто вони відразу ж змушують так опонента брати якогось героя проти пака в мід. Некропо з'являється. Ну, по типу так. Ну і тут, бачиш, вони дуже схоже роблять. Вони беруть Чена і Некрофоза. З Некрофозом проти кунки на міду якраз таки грала команда LGE, я пам'ятаю, на Сентусей грав. Ні, там не проти кунки, там проти когось іншого. Uh-huh. Але, ну, ідея приблизно така ж була. По типу, вони не очікували, що там у них якийсь чи то Брюмастер був, чи то хто, я не пам'ятаю. Ну, тобто, вони, я думаю, у цій грі зроблять так само. Вони поставлять Некрофоза проти кунки, і в цілому тут проти трьох героїв Некрофоз — це дуже хороший пік. Прям ідеально. Так, я також пам'ятаю цю гру від LGD, тому, ну, подивимось, як воно буде загалом, але зараз, якщо так подумати, то проти Некрофоза, мені здається, ну, взагалі героїв немає. Потрібно зараз брати якийсь величезний Magic Damage для Соніків, але вони вирішують взяти собі знову Медузу. Ой. Ну, слухай, я думаю, що вони просто гнуть свою лінію, тому що вони розуміють, що Явар, він непогано грає на героях, які фармлять всю гру. І в цілому у попередній грі, якщо б вони не помилилися і не пішли у боротьбу з Брюмастером, якого кулдаун ультімейт, може вони і перемогли б. Не факт, але шанс був би великий на це. Там вони просто віддали свій темп команді. Команді Fnatic. Я думаю, по схожому сценарію вони будуть намагатися зараз грати. У них знову таки last pick, тобто вони побачать керрі, якого пікнуть команда Fnatic. Ну, чи то це буде мід герой, може Некрофос буде керрі, не знаю. Але в цілому Медуза тут хороший драфт. Вона її проти Некрофос збирає Скаді, і, в принципі, все рівно на ауру Некрофоза, і на ультимейт, тому що в неї мана-шілд є. Тобто, тут це непоганий драфт, і що дуже важливо, Медуза ще й проти Чена непоганий драфт, через те, що, ну, Пенітенс не працює проти Манти, по кріпам є Містік Снейк, є Вінтерверна, є Рубік, Кунка, тобто тут, в принципі, всі герої, які не дозволять Чену просто на фрі бігати з мільйонами кріпів.
Ну, ось у мене є таке цікаве до тебе питання, тому що ти сам сказав, що ти дивився за Північну Америку, ну, трішечки подивився там і за Quincy Crew, і за TSM, і за EG. І як тобі взагалі Les Law? Тому що я чув взагалі таку думку, те, що ось, наприклад, Secret могли забрати його собі ще коли він був в Європі, так? Забрати його собі на трійку, а не Ice. І мені здавалося, що, ну, казали принаймні так хлопці, що це було б набагато сильніше. І взагалі ось Леслао в Квінсі Крю, туди ще й Фата прийшов, склад дуже сильний. Як тобі цей офлейнер? Подобається? Ні? Цікаво було б почути. Я думаю, у нього був період, де він добре грав. Він насправді, ну, досить непогано грав. І дуже виділявся в зрівнянні там з іншими офлейнерами. Я б не сказав, що він там рівня якогось Колапса, Фейсбіяна чи 33-го в його найкращій формі. Але, ну, за ним було приємно спостерігати. І, ну, зараз він гірше грає. Ось з моменту, коли його взяли в Alliance, там він ніяк не виділявся. Ось він грає в Quincy Crew. Ну, в цілому, я сам офлейнер і спостерігаю, ну, звісно, там за своєю роллю, багато в яких іграх. І, ну, скажу так, я б не сказав, що я можу його виділити в досить позитивну форму. Наприклад, ось навіть ось попередня гра, так? Якщо ми подивимось на драфт, то для Брімастера, ну, це складна гра, скажімо чесно. Там у нього є всі умови для того, щоб максимальну засолку зробити для своєї команди. Але він максить пасівку чомусь. Я не можу пояснити, чому він це робить. Фармить Мідас, грає другим номером. Тобто у нього майндсет такий. У нього не майндсет прийти там на лінію з клапом проти Фантом Лансера, розвалити його, зменшити його фарм. У нього майндсет, щоб мене не вбили. Тобто, якщо ти граєш через пасивку проти Брюмастера, у тебе майндсет команда, яка буде грати другим номером. Розумієш, так, про що я кажу? Так. І, ну, це доволі такий психологічно важливий момент. Тому, ну, поки що я не можу сказати, що мені подобається, як він грає. Ось зараз він взяв Бісмастера. До речі, це поганий драфт. Я не знаю, чому вони так беруть. Ну, я розумію, що Бісмастер, він непоганий грає проти Джаггера. Але на лінії проти Але, Чена ну, окей, він буде топори грає через через сокири окири, сокири, грати. так. Через сокири грати, так. І, ну, це є такий момент, що ти можеш сокири грати. Але по грі тебе Чен повністю контрить. Він тебе може переманити домінаторського кріпа, може зібрати шард і еншента переманювати. Тобто проти Чена дуже складно грати на бісмастері, ну, не рахуючи лейн. Тобто так, там в тебе є варіант через сокири зіграти, але все рівно. Наприклад, Чен може знайти на лінії манеборн з кріпа собі, манеборніти ману, і на сокирі не буде мани вистачати у бісмастера. Був би тут Амар, чи я би взяв в цій грі, я думаю, якогось Сардара, щось таке. Тому що в цілому Сардар тут непоганий, і проти Джигернаута, Амар точно взяв би Сардара. Ну, точно не Бістмастера. Я не знаю. Бістмастер, мені здається, це не найкращий герой, але все рівно грати можна на ньому тут. І подивимося, як він буде виконувати роль Бісмастера в цій грі, тому що в цілому ось у хорошого офлейнера є показник, якраз, ну, небагато героїв, на яких ти знаєш, можеш подивитися, класичних таких, і сказати по типу: так, ну, цей чувак добре грає на офлейні, чи навпаки, цей грає погано. І Бісмастер — це якраз такий герой пілухи, за яким дуже буде цікаво спостерігати. Подивимось знову ж таки, бо я думав, що тут Сардара будуть брати, якщо чесно. Мені чомусь завжди здається, що якщо з'являється Джаггернаут, то ти хочеш зіграти якось на Сардарі. Ну, Проти цього не було. Сардар там в дві сторони працює. Ну Там і окей. Сардар може виграти лінію, і Нехай не Джаггернаут, Сардар, якщо... нехай Пуч. О, як тобі Пуч? Норм? Пуч, ну, пуч... Пуч взагалі імпа проти Джаггернаута, ти чого? Він же максить собі цю пасивку, його просто не пробиває крутилка на лінії. Ну, пуч прикольний, згоден. Джимбуха. А і чи цю? Я вже досить давно не бачив Легіонку взагалі, чомусь забули про цього героя. Так, чому забув, не знаю. Я постійно, ну, не постійно, але я так пограю на ній. І, ну, зрозумієш, герої. Ну, ось у цьому драфті Легіон Командер — це просто дуже поганий драфт.
пік був би для команди Quincy Crew. Ну, вона грала би проти Некрофоза, нічого не робить йому, проти Заскара, там сейф є, Чен є, Хіл у Легіонці, тобто грати дуже складно в цій грі на ній. Ну, я думав про це, краще вже взяти якогось умовного Стардара, насправді. Ну так, тут така ситуація. Просто взагалі, я так дивлюся, цей Джаггернаут, він спочатку набирав популярність, потім про нього забули, зараз знову набирає популярність, тому такий герой. А в нас є коефіцієнти від GBet вже на цю серію, на Sonics, поки що не зрозуміло, але я так розумію, що тут 50 на 50 зараз ситуація, бо на Fnatic 1.82. Не забувайте про FreeBet під трансляцією, є посилання в чатці, бот завжди спамить його, тому переходьте, користуйтесь, така змога у вас є. Ну, поки він закуп стандартний, так, у Бістмастера. Просто я дивився, коли граю зараз через топори, і я не пам'ятаю, це, мабуть, через сокири, вибачте. Це був, мабуть, 33-й, він завжди брав собі цей, базілу брав на лінію. Довозив собі базілку, щоб було, я так розумію, достатня кількість мани, щоб спамити першим спилом. Але... Слухай, не знаю, ні? Коли ти таке бачив, але в цілому грають так, через сокири, дивись. Ти купляєш сейдж-маску, просто казуальну сейдж-маску. Потім доносиш собі на перші гроші два мангуса, ще зверху, і, ну, і стоїш, і фармиш собі там... Тобі цього достатньо, плом. Так? Так, базілка, вона нічого не дає. Тобто в тебе може МСС умовно купити базилку, донести собі там, ну, якийсь бонусний хіл, і таким чином ви можете грати. Але просто Ring of Basilius купляти на Бісмастері — це дуже поганий вибір. Я бачив одного такого гравця, який так зробив. Це, здається, був дахак на Ерлінгтон Мажорі, ну і в цілому я... Ну це дуже погане рішення, як на мене. Так робити не можна. Ну залежить, звісно, від гри там і так далі, але... Ну є ультимативний айтембілд на Бісмастера, коли ти граєш через сокири. Ти... Ну тобі саппорт може купити базилку, так, звісно, ти там тут базилку... Якщо ти купляєш її, ти її можеш загрейдити потім в Домінатор плюс Владмірс. Але тобі цієї ж маски вистачає, тобі не потрібно купляти ще кольцо протекції, яке тобі, ну, майже нічого не дасть. Зрозумів. Ой, не кольцо протекції, а... Ну, ти про базілку маєш на Рецепт на базілку, так. Окей, давай дивитися, бо в міді вже починають хлопці друг друга потроху дамажити, я дивлюсь. Я так розумію, в Брайле не буде ніяких проблем на цій лінії, бо, як ми знаємо, цей герой завжди там, я не знаю, з другого, з третього рівня під пасивкою просто стоїть, одного-двох крипів ти добив, в тебе фул ресурсів, в тебе фул ХП, Кунко тобі нічого не робить, там вже, може, по грі якось будуть вбивати цього Брайла, можливо, навіть Квін, я просто пропоную, можливо, зробить собі весел якийсь першою шмоткою, а потім БКБ. Тому... Я думаю, орка він купить собі тут. Ага, так також можна, я чомусь... Я думаю, він собі купить Коворгіт проти Пака, проти Некрофоза, це топ-айтем на Кунку тут. Блін, не пам'ятаю, хто так грав, полюбляла так робити проти таких героїв, проти спіритів так полюбляли робити. Якщо вдається зарашити собі орки, то це імбуха на героя. Так, що по лініях, у нас поки що деякі проблеми є в Явара, деякі проблеми є в Бістмастер, але це тільки початок. До речі, Явар зараз загинуть. Ага. Так, слухай, його вбивають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я так розумію, Fnatic зрозуміли, що вони можуть і на першому рівні, ну, ніяк на прошлій мапі просто нападати на можна на ворога і вбивати героїв. Чому б і ні? Бо поки немає Fate Embrace, ми бачимо, що дуже багато демеджу в них на Медузу. Це взагалі золоте правило, коли стоїш проти Медузи, ти просто граєш в агресію максимально, і цьому герою неприємно проти тебе стояти. Ти під Зміюку не підставляєшся, так, котра... Відскакує від крипів. Просто її пику б'єш. Фата? А в Джабзе немає регену, слухай. Може везе собі? Так, везе. Собі танго. А він загинув. Я не знаю як, але загинув. Та, буває. Буває, нічого страшного. Ну, в цілому, зараз великі проблеми будуть починатися у Quincy Crew. Я ось дивлюся на Квіна, який стоїть. Проти Некрофоза, Рекрофоз вже рівень 4, пасивка в 2, перший спел в 2, і все, ну Кунка він не може стояти на цій лінії. Він повертається на базу через X, так він зараз регениться, але, ну, це не має ніякого, ну, це ніяк не вплине на цей лейн. Просто Некрофоз стоїть спереду, натискає в тебе перший спел,
розхитить кожного кріпа. Реген дуже великий. Ось це, Конка знову таки, у нього фул ботл, звісно, але дуже неприємно стояти з некрофозом. Так, це дійсно так, бо я дивлюсь, там вже урна їде потроху до некрофоса. Він, ну, можливо, і не буде її грейдити, але в будь-якому випадку це досить непогані стати. Можна ще й потім вбивати героя з допомогою цього спила. Мені взагалі подобається, як Віха грав один час на цьому герої. Він завжди робив собі худ, завжди робив собі юл. І просто купляв шарт. І тобто в тебе на 15-й хвилині оці три предмета є, тебе не вбити, ти вбиваєш усіх. І чому так не грають в міді, ну, для мене загадка, якщо чесно. На некрофозі? Так, він худ, так грав завжди. Шарт? Худ, шарт плюс юл. Дивись, весел дуже хороша шмотка на некрофоз зараз. І худ погана шмотка взагалі, тому що якщо ти подивишся на клаку, на що вона в зрівнянні з худом, капюшон, що він дає. Вона коштує 500 золота і дає 15% magic resistance, так? А худ дає 18%. При тому він дає HP regen, який тобі взагалі не потрібен на некрофозі. І тобто у тебе буде за 1500 золота просто активна абілка, яка абсорбить 350 magic damage. А це фігня, так? Ну, за 1000 золота. Ну так, це фігня. Тобто, ти можеш купити там Ogre Club на Kaya Sench умовний за 1000 золота. Це буде 200 здоров'я перманентне, наприклад. Ну, це дуже, дуже сумнівний вклад з твого золота. Я все зрозумів, ти мені все пояснив. А може і тоді тому має сенс купляти Клоаку, Юл і Шарт? І купляти вже Kaya Sench потім? Клоаку, Юл і Шарт? Так, бо, ну, мені здається, шарт це взагалі імбуха на некрофос, коли ти натискаєш дві кнопки, ти, ну, всю пачку вбиваєш. Ну, шарт імбуха, так, але, ну, наприклад, в цій грі я впевнений, що він буде купляти весело, потикунки і інтерв'єрно. Юл він навряд чи купить. Тут намагається підчепити добу, вбити його, вдається зробити. Кіл забирає собі МСС, не квін. Що досить важливо, бо зараз кіли, ну, як ми знаємо... Ну, тут на 19 кріпів. Так, так, так. Оце, я думаю, основна проблема, бо, як ми знаємо, останнім часом ці кіли на лініях, вони не досить багато дають. Якщо ти там надбив на 5 крипів більше, то це в нетворсі досить велика різниця. Ну, якщо ми подивимось на некрофози нетворс, у нього 3000, у кунки 1800. Шестого рівня немає, він стоїть поміж вежами. Так, дуже цікаво він робить. Сноубол його бере Тускар. Є спіки, але їх замало. А, живе. Ні. Ні-ні-ні-ні, він так не. Ну, він тут дуже агресивно зіграв, не знаю. Він так пішов, він... Шостий рівень, це ще недостатньо для того, щоб так робити, як він зробив. Там Джаб знизу намагається відразу пробувати так, Явара, просто. Як ви бачите. Раз. Просто так вибиває з нього ресурси. Але Явар стоїть, Явар зараз топ-3 нетворс, але я дивлюсь на цього Джаггернаута, котрий топ-2, котрий від свого візові відстає. Точніше, опереджає його на... скільки? На 600 голди. Просто 600 голди попереду. Нормально. В нього буде міда з'являтися. Це вже, напевно, стандартний білд на цього героя. Це хто? Рамсес, напевно, показав, що на Джаггернаута можна так білдитись. І зараз так купляють усі. Явар загинув, ну, все Джигер... Так, так. Тут у нього все дуже погано. Не знаю, що це робити проти пака цього. Так, брав все ж таки буде, я так розумію, грейдити собі весел, бо гроші поки що залишає. 500 гривень у нього вже на руках. Діджей поки грає на ворожому лісі, як ви бачите, ставить просто собі віжен. Я так розумію, це вже готується плацдарм піде, коли вони знесуть цю Т1 вежу знизу. Після цього туди Джаггернаут піде просто качатися. Але стімати поки що нічого не може зробити. До речі, я так розумію, ти хотів сказати мені, що він через... О, ну, омніслеш собі просто не бере, так? Качається через перший-другий. Чи ні? Та тут залежить від гри, я думаю. Ну він не буде брати Omnislash. Я думаю, що він просто буде фармити собі Midas. Ну, тут в цілому, ну як на мене, тут дуже хороша гра для Джаггернаута. І Медуса так, вона непоганий герой, якщо в неї слоти є і так далі, але... Не знаю. Ось Beastmaster, у нього, наприклад, 1000 різниця нетворса з Джаггернаутом, так? Це фактор чина, здебільшого. І плюс, якщо ми подивимось на його... скіл-білд, ми побачимо, що у нього в 3 сокири взяти, так?
І що він може зробити цьому Джаггернауту з сокирами в 3? Та у цілому нічого, тому що у нього нульовий мана-ріджен, і... Не знаю. Намагається вату вбити, поки що, як ви бачите в міді, але ні, підчепити цього героя вже не вдасться. Діджей намагається відступити звідси. Непогані шарди. Вбити його тепер не вдасться, хоча, дивіться, Явар... Ну, в Явара демеджу немає. У Явара там демеджа, тільки ліс бити. І все. Блін, яка ж кайфова гра тут для Джаггернаута, я не знаю, я дивлюся, я б сам тут пограв, якщо чесно. Може й переміг би. Та тут просто і Чен, і Джаггернаут, і Некрофос, тут в цілому, знаєш, дивишся на драфт усіх героїв, вони дуже добре комбінуються з собою. Угу. Ну такий, знаєш, сноубол, типовий драфт, де, ну, є кунка, так, є спам проти Чена, але, ну, Некрофоса просто неможливо вбити, якщо він поруч з командою грає. Тобто потрібна якась... якісь артефакти на Медузі, там, Скаді, в подальшому, але зараз у команди Fnatic дуже велика перевага, вони можуть максимально першим номером грати. Ну, я дивлюся, поки що там стаки роблять для Медузи в трикутнику, там вже потрійний стак Енчентів є, це непогано, буде якось Яварчик потім це все діло качати. Ну і Кунка йде в топ, Кунка йде в топ, його зараз повинні були побачити на варді, тому Чен повинен натискати вже ТП звідси, щоб його не вбили. Ну, поки ховається. Напевно, хоче собі просто максимально велику кількість експи, так, звідси золотати, через це так грає. Досить агресивно, але він просто нафідив, я не знаю. Не буває. Ну, я ж думаю, ти зі мною згодний, він міг просто натиснути ТП і все. Так, так. Так, а тут вже, як ви бачите, TSM вже в міді. TSM вже в міді, починають потроху тиснути на цю вежу. Там в боті ще Фат вбиває пак, намагається соло вбити його. Дрімкойл натиснув на нього, але не вбиває. Так, тут най-вежі. Блін, не влучив. Але вб'є, я ж думаю, повинен вбивати. Тут є курса, але ні-ні-ні, Фати, ти тут не виживаєш, хоча, дивіться. Намагається підагрити Реджа, щоб вижити тут, але ні, не вдасться це зробити. Джабс забирає собі кіл. Блін, а Джабс-то на трійці паці грає досить непогано, я так дивлюся, вже другу мапу. Нормально? Може і до мети повернеться цей герой? Слухай, ну мені здається... Та я знаю, я просто... Команда не дуже така... Я розумію, я розумію. Так, вже Мідасик є в Тімадо. Летить до нього. Він все, він качається знизу, а в топі, як ми вже казали, просто Т1 вежу намагається якось знести тут. Але діджей прилітає, тобто вони разом трьох будуть зараз дефити. Як їх вбивати? Ні, можливо, це і вийде зробити. Але якщо Дубу зараз отримає 6 рівень, то щасти вам. Хлопці, Квін підставляється, зараз отримує дуже багато демеджу, він на нього відразу ж не тискають. Там весел вже. Косу і вбивають. Ну це фінішна пряма була. До луза на другій мапі для команди Квінсі Крю, тому що Тонікс. Тут я просто налого дивлюся Квінсі Крю. Дивись, ось суть Бісмастера, вона в чому заключається. Коли ти ласпікаєш так Бісмастера, для тебе повинна бути, ну, як мінімум, нормальна гра. Тут для Бісмастера було супер очевидно, що погана гра. І в цілому цьому герою, щоб грати в доту, йому потрібно відкрити свою вежу на своїй лінії. Тобто він повинен спужити цей тавер. Якщо він це не робить, то у нього повністю геймплей рушиться. Так, ти, звісно, можеш кудись зміститися там, а-ля в свій ліс, і намагатися фармити там. Але там вже знаходиться Медуза, яка забирає весь фарм на себе. І все, цей бісмастер, він просто буде бігати там. Окей, він буде, мабуть, намагатися збирати там в якийсь момент другий домінатор, але, знову-таки, є Чен, який може купити шарт, і там він просто буде... переманювати собі цей другий домінатор. Тому поки що все, ну, так собі виглядає. Взагалі така дивна ситуація, бо я просто порівнюю ще з вчорашнім днем у Наві. Мені чомусь починає здаватися те, що у офлейнерів, у цих Леліс, там, я не знаю, Лайс, просто недостатня кількість героїв в пулі. Зараз я закінчу свою думку, тут Квіна намагається вбити, є весело, як ти вже казав. Брайл просто йде далі, Брайла вбити тут неможливо, Джабс застрибує у файт і застрибує в курсу. А ось зараз, може, і вб'ють. Є Торент, є Стоунгейз, дивіться, що просто роблять тут команда. Сонікс вбивають, нарешті, Некрофоса, і Джабс просто звідси відступає. Тімадо прилетів, але Тімадо вже тут нічого не зробить. Тут вони занадто в себе повірили в цьому моменті. Так ось, ну...
Комусь мені здається, що у нових гравців є така, навіть АТФ, якщо чесно, просто такий пул героїв не досить великий, їх можна підзабанити. Ну, дивись, тут фішка АТФ в тому, що команда грає від його героїв. Тобто вони їх рано беруть в драфті, і потім підлаштовують свій драфт у цілому під цей пік. Цього не можна сказати про, наприклад, чи Fnatic, чи... О, я маю на увазі про Quincy Crew, чи про Na'Vi, наприклад. Вони беруть своїми флейнерами героїв по ситуації, так? І тут проблема в тому, що цих героїв, ну, окей, і коли команда бере Faceless Void на офлейн, в мене також може виникнути така вже, скажімо так, думка про те, що може пулом якісь проблеми. А з іншого боку, може він не має ніякого голосу в своїй команді. Тобто йому кажуть, бери героїв, на яких тобі там дають грати, і просто грай на них. А, я зрозумів. Так, тут нападають поки що на Брімастера, намагаються з ним розібратися, натискається в нього ембрейд, джаб, живе поки що, але досить непогано курса і... Загине. Загинув, так, він загине зараз. Брайл ще й прийшов сюди, Лес Лао, я думаю, вже не відпустять. Є ультимейт, він все. Не тисне? Не хоче? Натисне, зараз тисне. Це натиснув кнопку. А, МСС. А, він натис ультимейт, тому що Рубік був поряд, він деспульс чекав. А. І Рубік вкрав деспульс. Це, до речі, було дуже так. Це геній. Це, якщо що, один з найкращих мідерів Північної Америки, так. Мій улюблений гравець в міді в Північній Америці. Ні, ну це дуже показовий момент був, те, що він робив. Я про це не подумав. Пато вбивають, також це мінус. Два на рівному місці. Але розмін на Джабса досить непоганий, ну саме для Фати. Трішечки грошей він заробив. Брайл вже скоро дістанеться до своєї Сенч. Після цього потрібно буде витратити, ну, дуже багато ресурсів, щоб вбити цього героя. Бо взагалі, якщо так подумати, то зліва тільки фізичний демедж. Кунка фізичний демедж, Бістмастер фізичний демедж. Медуза, тобто можна навіть БКБ скіпати тут на Некрофосі і зробити собі, я не знаю, якусь шиву, грівси і фрігра для тебе. Угу. Чи Алебарду купити. О, Алебарда взагалі імбуха. Ну, Алебарда так тут. А що, все? Ну він тут просто кумедно виглядає, вони побоюються вбити його, ну у кунки гри взагалі нема. То він бігає 5400 нетверса. Це ліміт кунки, катастрофа взагалі. Я правильно розумію? Так, в Медузи вже є Манта. Везе собі її. Явар. Ну є Манта, але у Джаггернаута є Мідас, майже Шард, Мейлштром. Тобто на Медузу вона може виграти у Джаггернаут. А, тут Брайла вбили. Так, я якось пропустив цей момент. Але його вбивають, це правда. Глядачі, не забувайте, будь ласка, те, що якщо ви вночі вже спали, відпочивали і не дивились інші матчі якісь, або просто хочете подивитися реплеї, ютуб-канал українською мовою є, усі записи там є, тому шукайте його, можете переходити і дивитись усі записи на ютубчику. Так, Рошана збирають. Збирають Рошана? Так, намагають. Ну, заберуть там Чен, Тускар, дуже швидко заберуть. Що не збирають? Так, Аєгіс віддадуть просто Тімаду. Тімад вже досить великий, Тімад 13 рівень, в нього молнії є, блискавки, вибачте. І хоче собі робити ні Манту, а Мьолнір. Просто Шард Мьолнір хоче собі зробити, цікава ідея від нього. Підчепили Квіна, але продовження ніякого немає тут. Євар просто качається, як ви бачите, далі після манти робить собі скаді. Стандартний білдак від нього вже. А, Джабс, я дивлюся, зараз на трійці грає просто стандартним айтем білдом мідера. Віджблейд швидкий, далі йде блінк. Потім, я так розумію, зробить собі якийсь Кай Есенч. Просто буде грати на цьому паці як неприємний герой, котрого не вбити. Так, Тімада вже везе собі шарт. Цікаво буде подивитися, який він талант візьме на 15-му рівні, бо я дивився, і беруть і правий, беруть і лівий.
У цій грі мені здається, що можна спокійно брати правий талант, бо ви граєте в пуш зараз. З Ченом, чому би ні? Функа? Ні. Я ось думаю, який потенціал виграти у команди Quincy Crew тут? Тобто, в цілому їх план, мабуть, це дочекатися Скаді на Медузі, на Вісмастері дочекатися другий домінатор, взяти собі якогось дракона, просто спідпушити цим драконом третю лінію максимально намагатися. У Чена він не купляє шард поки що, тобто це можна використати. І таким чином намагатися грати. Тому що, ну, тут в принципі, якщо медузи будуть айтеми, якщо вони будуть розподіляти мапу 50 на 50 якимось чином, щоб медуза могла фармити, у них невеликий шанс буде. Звісно, команді Fnatic набагато легше грати цю гру. Ну, тому що у них просто Snowball Draft, вони його добре реалізовують. Але міні-шанс ще є. Ось намагаються дефати бот-вежу. Так. Ну, щось такий собі деф, мені здається. Вбивають одразу жилес Лао, там Фата поки що стоїть в сайленсі, його тримає тут пак. Це щось взагалі не те вони роблять. Вони взагалі не зрозуміли, що під ними діджей стоїть в руні Інвізо. Він просто розревілів увесь смолк, просто стоїть, просто дивиться на них всіх. Обирає позицію і собі, і команді. Ну, непоганий скаут вийшов з діджея тут. Соло виграв файт, я думаю, своєю позицією. Мадо, до речі, залишився один. А вбити його можна? Ні, не можна. Він полетів звідси. І Яварчика вже бачить, на Яварчика йде напад, намагається його підчепити. Тут він натискає про стонгейс. Манта кулдаун. Шарди натиснули також. Ну і все, його вб'ють. Виживає, ні. Дрімкойла нема. Тімало далеко, щоб мені стає ждати. Ну, він виживає, але, знаєш, я дивлюся на цю медузу. Їй, для того, щоб медуза нафармила, їй, вона мусить бути в деяких умовах, тобто. Ну, наприклад, коли вона програє, команда повинна хоча б 50 на 50, ну там окей, 40 на 60 ділити мапу. Але тут Fnatic вони забігають в трикутник, як до себе додому. А медуза вимушена телепортуватися в бот, забирати там мінімальний фарм. Ось діджей вже пінгує на медузу, каже, вона телепортувалася в бот. Хлопці, телепорту нема. Просто не даємо їй фармити. Це вони і роблять. І зараз вони можуть забрати бот-вежу з катапультою, потім нажати смоку в трикутник ворожий вони можуть, і медузі просто не буде ніякого простору для того, щоб фармити в цій мапі. Так, тут квіни намагаються вбити. Ну як вбити, просто забайтити на блекінбар, як розумію. Не вийшло це зробити. В Леслава тільки слово. Зараз з'являється домінатор, я так розумію. Жесть. Ну, так, це... Ну, блін, це питання до того, нафіга вони драфтять цього бісмастера в цій грі. Проти Чена, проти Джиггернаута. Ну, я... Для мене це взагалі дуже дивний пік був. Я б не сказав, що там був якийсь ідеальний драфт для офлейнера. Тобто, для того ж Стардара там в цілому така ж ситуація могла трапитися. І для того ж Легіон Командера в теорії також не ідеальна гра. Складно вибрати героя. В цій грі ласпіком проти Джиггернаута Чена. Але, ну, Бісмастер це взагалі поганий вибір. Смок тут від Fnatic і від Quincy Crew. Джабс знаходить знову, як ви бачите, Віверну, намагається її вбити, просто поки що чіпляє героя, діджей ховається в Snowball, а Фата ховається в Embrace. Тімат підходить, розкручується, може бути зараз Віверна, натискається досить непогана курса, тримають поки що Джиггернаута. І МСС разом зі своєю командою повинні звідси відступати. Ну, це не так погано, хоча б спейс якийсь для медузи. Там 5 Fnatic знаходиться, вона на фармі якісь шмотки. Собі. Ну, я якщо просто не впевнений у тому, що зараз Каді, наприклад, якщо воно з'явиться, це якось змінить ситуацію на мапі. Там Квіна, якщо я не помиляюсь, підчепили зверху, так і натискає БКБ. Валор спанчу вже немає. І він звідси просто летить на телепорті. Далі Брайл планує зробити собі брінк, я так розумію, це все діло під ініціацію, під Тускара зробити. Прострибати разом з ним і якось закасує, не знаю, вбивати героя. Можливо, в міді зараз будете два вежу потроху ламати?
Чи ні? Та ні, вони просто будуть забирати простір для фарму медузи. Тобто вона буде єдиним героєм. Ну, вона хоч щось зараз підфармлює, так, але команда просто ФК. Всяка інша команда. Бачить, як медуза заходить по варду в свій ліс. Пак пікофає, намагається Квіна. Є Дрімкойл, знаєш, що нема Блекінбара у пункті. Так, він вб'є, я так розумію. Так, щось нового так, є. Так, Скаром вб'є. Лол. Лол. Найс. Ну а що ти зробиш? Йому, я не знаю. Він вимушений на кунці як кудись хоча б йти. Він не може просто стояти зі своєю командою, за Медузою. І намагатися хоч щось... Ну, він вимушений робити це, те, що він робить. Інакше він просто програє. Я думаю, тут... Леслао, він... Справді, погано грає на Бісмастері, тому що... ось в такій грі на Бісмастері бувають ігри, де ну, не все ж може тебе йти по плану, де ти береш Бісмастера, перемагаєш свою лінію, береш швидкий другий домінатор і просто перемагаєш фрі драфт. Тут у нього драфт, так, тут у нього нападають, тримкода немає, є Сноубол, є Міковичина. Ні-ні-ні. Окей, дивись, тут у нього який варіант був грати? То речі вбив Чена, 600 золота, отримав за нього. Який у нього був варіант? Я думаю, що найвірогідніший варіант, який дуже допоміг би йому і його команді, був би, якщо він взяв би цю ящерку чи знайшов би дракона, відправив його кудись поміж тір 2 і тір 3 вежею, наприклад, на топі, заховав би його і просто скіпив би тут кріпів. Тобто ця ящерка, наприклад, знаходилась би там, де команда Квінсі Крю і так не зможе фармити. Таким чином він би зафорсив когось із команди Fnatic намагатися чи вбити того домінатора, чи рахуватися з тим, що постійно буде полишитися лінія на топі. І це, можливо, дало якийсь простір для фарма той же Медузі. Тому що вона б фармила в боті, і сам би Леслава він би отримував фарм. А те, що він робить, він просто приручив Еншента, водить його поряд з собою, і ну, в цілому, який імпакт від цього Еншента, так, він там фармить швидше, наприклад, нейтральних кріпів. Але... в глобальному макроплані, в чому імпакт від Бесмастера? Ніяк. У такій грі. Так, він просто ходить. Ходить і там щось намагається пофармити. Так, Фата вбили. Фата вбили, як ви бачите, Джабс відступає. Так, він втратив тут свій дрімкойл і Рубік його забрав. Але ви бачите, що Джабс вже починає гратися з ворогом. Його просто ніяк не підчепити, його ніяк не вбити. Тут діджей також вкатується з мого сноубола. Явар натискає Стоунгейз, але нікого не вбиває поки що. Брайло йде далі, натискає Весел, натискає свою косу, вбиває відразу ж Кунку. Ну і все. Під Пенітенсом. Все. Ну тут можна писати Вудгейм. Так, тут вже нічого не зробити. Ну, в минулій грі у них був просто драфт, який міг перемогти там з Брімастером проти ПЛ, і, в принципі, вони могли перемогти, але в цій грі у них просто гірший драфт. І, в принципі, настільки гірший, щоб програти за 26 хвилин, але просто погано грають, тобто, якщо вони не перемагають свої лінії і не грають першим номером, я бачу, що Квінсі Крю... Ну, це не LGD, знаєш, умовні, які можуть в будь-якої ситуації намагатися просто максимум для себе взяти. Ну, я думаю, що зараз тільки так LGD вміють грати, якщо чесно. Зараз в Dota дуже, дуже складно перемагати саме з позиції другого номера. Але LGD якось це роблять. Не знаю, можливо, в них драфти просто такі збалансовані, що навіть якщо ми там якось програємо лінію, то ми потім йдемо в камбек. Можливо, так працюється все діло. Є Блінк, є Яша, є Мьолнір вже в Джиггернаута. Вбити його, ну, я не знаю, надзвичайно складно. В нього ще й демеджу зараз мільйон. Просто стрибає в будь-якого героя і вбиває його за перший спел. Пата летить, але він, так я розумію, не знав про те, що там вард стоїть, тому його відразу ж вбиває. Тімада перемикається на бістмастера. Подивіться, просто за лічені секунди вбиває ворожого офлейнера. Діджей грається поки що з Рубіком, підчепили його на X-марку. І діджея повинні вбити. Діджея вбили. Ну хоч щось. Джабс. Вб'є Рубіка. Та... І піде звідси просто так. Він навіть на орб не пішов. Зараз орб назад. Є блінк. Що він робить? Він просто грається. Він приколюється з них просто. Тут Брайл ще заходить, натискається просто курса в пака, щоб просто втримати якось героя. Але не знаю. Брайл... До речі, некрофоза можуть бити. Танкентавра ще 2 секунди, є
Ні, не можуть. Пауз просто. Лаг. Знаємо ми ці лаги, знаємо. Можете не розповідати нам про це все діло. Лаги, це мається на увазі, що хлопці, давайте вже. Ну, давайте вже. Виходьте. Нам потрібно готуватися до наступної серії. Так, до речі, в Києві повітряна тривога, тому в кого є змога, швидко в коридор. Швидко. В Чернігові, до речі, нема. Везло вам. Сподіваюсь, що і не буде. А ти зараз в Чернігові? Чи в Києві? Ну, якщо повітряні тривоги, я знаю, я що... Я вибачаю за таке дивне питання. Я прозвик, що ти в Києві був останнім часом, ні? Та ні. Ну я, і все тоді, неважливо. Буває і таке. Я не можу без крінжу в ефірі, в мене таке буває іноді. На кожному ефірі. Так, ну чекаємо, поки Reconnect буде в Дубу. Я взагалі останнім часом так дивлюся, саме на цьому івенті, ось ці три дні, котрі в нас були групового етапу, старт досить гладкий. Тобто немає таких прям великих затримок на 2-3 години. Там максимум буває, я думаю, в день це хвилин 30-40, не більше. Тобто мені здається, що це старт досить непоганий. Я розумію, що це не плей-офф, це хлопці грають з номерів, але, блін, якщо так буде і на плей-оффі, то це з технічної точки зору досить високоякісний турнір буде. А, ну все, зараз буде у мене повітряна тривога також. О. Співчуваю. Усі в коридор, Чернігівська область також. Так. Команда також, блін, в них такі білди, я просто дивився останнім часом, це... Хто був? Це, мабуть, був Артізі. Так, це був Артізі, і він купляв собі Мідас, Мьолнір та Скаді просто робив. Він не збирав собі ні Сенджин Яша, не збирав собі ні Манту. Просто каже, я тут Скаді зроблю, буду розкручуватися, вбивати гроші. Він цю карту програв, звісно ж, але в будь-якому випадку, тобто вони щось тестують, щось роблять. Тут, напевно, через те, що в Тімаду дуже великий темп і дуже багато грошей, він вирішив, ну що, я тут зроблю Мьолнір, мене все ж таки і так не вбити, в мене Чен в команді є, в котрого і ульта, в котрого і Меканс. Я, до речі, ні разу не дивився гру, де в Чена є Аганім. Ні разу. Я бачу. І у Джиніуси зграли проти Спіріт, другу мапу, і там Флай збирав Аганім. Проти Батрайдера і Ласо знімав його моментально. Блін, це імбуха просто. Я пам'ятаю, мені хтось розповідав, що була навіть там гра з цим новим Аганімом в Чена, де він грав проти Магнуса, Магнус давав РП в трьох героїв десь, просто натискалася ультимативна від Чена і да, нікого вбувати не було. Було таке. Просто імбуха якась. Там у Флая був Аганім Рефрешер у цій грі, ну і проти Магнуса, звісно, також дуже сильно працює. Я зараз відкрию Ліквіпедію, поки в нас є час, подивлюся, може там ще закінчились якісь серії паралельно. Зараз вам скажу. Сьогодні в нас сьоме, так? Так, сьогодні в нас сьоме. OG виграли Thunder Awaken з рахунком 2-0. LGD виграли Outsider з рахунком 2-0. Талони зіграли з Liquid з рахунком 1-1. Тобто, взагалом, я так дивлюся, LGD вирішили взагалі зіграти без лузі. А, ні, в них одна карта програна. Зараз скажу про такого. Проти Sonic. До речі, вони програли одну карту. Якби це... не звучало. Взагалі, якщо що, то Соніки — це одна з команд, котра, скоріш за все, повинна вилітати. Їм надзвичайно важливо вигравати ось цю другу мапу, але, як ви бачите, не вдасться це вже зробити, бо в Ліквідів найближчих суперників, котрі залишаються саме в нижній сітці, в них 5-7 рахунок. Тобто зараз, після цієї серії, в Соніків буде 4-10. Що робити, я не знаю. Та ще шанс є у них. Якщо Liquid програють RNG з рахунком 0-2, там все ще може бути. Тому що, наприклад, Liquid з Сталом зіграли 1-1. А це якщо не Liquid найсильніший, виграли... так? Суперник. Ну, так, це команда така собі, скажімо так. І ну, в цілому RNG добре грають. Я думаю, що їм по силам перемогти з рахунком 2-0 у Liquid, в якій зараз в формі Liquid знаходиться. А Sonic'ам... Ну так, вони будуть проти Outsiders грати далі. Я думаю, що все ж таки Outsiders, ну це трохи слабкіше в моєму розумінні команда, аніж Fnatic, але ну, Sonics вони, я думаю, також виграють з рахунком 2-0. Ну, просто не виглядають Sonics тією командою, яка... Я не знаю, як вони LGD перемогли, тобто на даний момент Sonics це єдина команда, яка виграла у LGD хоча б одну мапу на цьому турнірі.
Може щось, звісно, зміниться, але поки що. Поки що ось так. Блін, я думав просто, що на цей івент приїдуть Thunder Awaken. Котрі, ну, мені здавалося, що принаймні в своєму регіоні це зрозуміло, що вони найсильніші. В них заміна зараз, ми знаємо, що немає Даркмага в міді. Але все одно вони взяли ось цього Alone, котрий в Echo Boys грав. Він, якщо не помиляюсь, грав в Infamous. Тобто мідер такий досить непоганий. Він плеймейкер, він виконує майже такі ж самі функції, як Даркмаго. Просто в Даркмаго такий специфічний полгерой. Він грає на Кунці, він грає на Марсі і грає на Тініку. Це топ-3 його герої. А в Alone такий більш, як це правильно сказати, більш пул мідера. Тобто в нього там Шторм, Спіріт, Ембер, Спіріт, Войд, Спіріт, такі спіріти, спіріти і паки. Ось таке. Але грає він досить непогано. І команда програє. Блін, і я дивлюся такий, Thunder Awaken, там Покас грає. Геній просто перша позиція, він таке може вичваряти там, що я не знаю. І вони програють. Я такий, блін. Слухай. А, от Джі написали. Просто Джі написала. Моментально після паузи. Так, слухаю тебе. Ти про покази хочеш щось розповісти чи ні? Про Thunder Awaken. Ну, дивись, Thunder Awaken вони на International вже гарантовано пройшли, так? Угу. По DPC Point. У них заміна в цілому, ну, цей мажор, ну окей, вони там можуть вилетіти. Ну, це ніяк не вплине на цю команду. Вони на International 100%. У них заміна, просто будуть грати, тренуватися і зможуть показати себе вже на інтернеті. Це нормально для них. Окей, я просто дивлюсь так, я зараз відкрив DPC ранкінгс, і в них, вони топ-1. У них 1540 поінтів, більше на 40 поінтів, ніж в LGD, якщо що. Так, ми з Андрієм закінчуємо на цієї серії. Нас далі будуть грати, зараз вам скажу хто. Далі ми будемо дивитися Entity і Evil Geniuses. Досить цікава серія, я думаю. Тому залишайтесь з нами обов'язково. Я думаю, десь через хвилиночок 15-20 ми будемо до вас повертатись. І не забувайте про те, що у Майнкаста є мерч. Досить кльовий мерч, крутий мерч. І 50% піде на ЗСУ. Тому банерочки є під трансляцією, користуйтесь. А зараз пауза. Сила має безліч значень. Фізики скажуть, що сила в ньютонах. Геймери, що сила в суперскілах? Ми скажемо, що сила в реальних емоціях. В грі з ідеальним пінгом. В рунах і кристалах. В кожному фразі та гангу. В твоїх особистих перемогах. Арлінгтон, заряджай.